Щоб підвищити пенсії в Україні, треба провести детінізацію бізнесу і передати адміністрування єдиного соціального внеску до пенсійного фонду. Про це заявив голова парламентського комітету з питань соцполітики Сергій Каплін. Нардеп також пропонує нарешті створити накопичувальну пенсійну систему. Вона працює в багатьох європейських країнах. Люди протягом життя накопичують гроші на своєму рахунку, а після виходу на пенсію отримують щомісячні виплати. 2,5 мільйони наших співвітчизників, це практично третина всіх пенсіонерів, живуть на 1500 гривень. Це сьогодні практично середній розмір пенсії. Тарифи захмарні, несправедливі, непрозорі. Пенсійна реформа, яку нам обіцяють весь цей час, на жаль, не відбувається. Ми будемо вимагати поставити на голосування пенсійний закон 6677 про другий рівень пенсійного забезпечення, бо солідарна система сьогодні збанкрутувала.